Врятуватися від спеки на пляжі не вийде. Морська вода на Одеському узбережжі і досі не відповідає нормам. З 93 проб, які взяли експерти, санітарно-мікробіологічні показники незадовільні на 13 пляжах. Зокрема, рекомендують поки не купатися на 10, 13, 16 станціях Великого фонтану – Дельфіні та Ланжероні. До того ж, вода забруднена в частині Овідіопольського, Лиманського, Білгород-Дністровського, Ахілійського та Татарбунарського районів. Водночас, за даними синоптиків, протягом тижня температура повітря в день триматиметься у межах 28-35 градусів за Цельсієм. Проте періодично спека відступатиме. Вночі та в день 30 червня гідрометцентр Чорного та Азовського морів повідомляє про штормове попередження. Очікується гроза та град.